Знаєш, богиня, заходь до мене. Іди до мене, Костик. Іди до мене, ще одна камера. Ми сьогодні, зайчик, камера вже включена. Камера включена, просто зайчик її держи. Яка буде сьогодні? Боже, моя ти красуня. Ти моя красотулечка. Ну, я вам говорю. Така пісня. Таку любиш? Підірви собі кульочок. На дачі. Кульочок, все на ходу. Печенька закончиш, треба піти купити. Як тебе звати? Боже, від тебе приїхала. З Кривого? Починається. З Кривого озера. А я з сиром. У нас хлопці теж займаються з сиром. На спортивних тарантерних. А я в Кривого озеро завжди заїжджаю. Моїй мамі тортик беру в магазин. Я там Наполеон. Правда, в тому гастрономі самі пусть тільки. Та нічого себе таке ім'я Соломія, ще й з Кривого озера. Це ж землячка моя. Костік, подивись, яка в нас людей з тобою, а ми з тобою. Ну я вам дякую, що Кость, як у мене пуста вітрина. Рулета нема, нічого нема. Но зато у мене є ви. Боже мої богині. Ідіть собі, Костік, у нас ще такого красуні мої, ще такого, отакого. Моя богиня, Боже, Боже, Боже. Спасибо вам велике. Спасибо вам велике. Спасибо вам велике. Боже, я не знаю. Я вам дякую, що ви в мене є правда. Спасибо вам. Боже, я вам дуже дякую. А це мій любимий цвіт. Так? Чесно, вам дякую. Спасибо. Спасибо вам дуже велике. Правда, дякую вам. У нас новиночки є. Я їх не можу показати, тому що треба Костик відпустити. Не мене показуй. Покажи наші сусіди. Так, мої хороші, що ми хочемо? Рулетика, да? Можна зробити? 100%, що я даром на роботу пішла. Костик, а що нам сьогодні робота? Де робити фото-відео, правильно? Виключай камеру, починаємо. Хорошенькі, поки 5 хвилин перерива, я такого ще давно не була. Ми отримали копчений сіба, 800 гривень за кілограм. Значить, дивіться, він такий маленький, йде холодного копчення, дивіться. Сіба, ще до раду Костика я не знаю. Сіба, за слава Богу. Значить, дивіться, 800 гривень за кілограм. Такий кусок, така рибулька 280 гривень. Це в нас заказ Дунайки. Дунайка теж є, не забувайте. 450 гривень цей пакет. Цей мальчик заказав, це ми йому зараз 15 кілограм віддаємо. Так, мої хорошенькі, у нас новинки, не перестаю вас удивляти. Сібас 800 гривень за кілограм холодного копчення. Поки є трошки час, я вам покажу. Потім йдіть сюди. У нас сьогодні, ось все, пожалуйста. Хто куди урвав? Одна рибулька осталась, копченого рулета нема. Значить, оті колбаски, що вчора ми отримали, що я вам показувала, їх вже немає. Трошки є тунца. Кальмарчик треба дорізати. Ви знаєте, ну я ж вам казала, що сутінки товар вкусний, казала. Я вам казала, що я хочу, щоб вкусненько їде, казала. А ще я вам казала, коли поголодаю, я все вже відправляти. Так що, мої хорошенькі, новиночка Сібас, 800 гривень за кілограм, у світульки на привозі. Хто хоче губульки, як у світульки, їсть Сібас. Рибку поїли, губки набрякли. Ви у мене? Ні, та тут не тільки губки набрякли. Ви з вечора поїли плотно. Літр води випили, утром встали. Очі во, губи во, погині. На ходу давно рулети не різала і не продавала. Ми сьогодні, пам'ятаєте, як на Новий год було, отакий був дурдом трошки, що ми ікру з відра продавали. Оце сьогодні ми так робимо рулети. Я ще рулети не різала і навіть сразу не клала. Рулетики обалденно класні, 1400 гривень за кілограм. Ножі гострі, гострі ножі. Костик, ти бачиш які ножі? Бачиш які ножі? Бачиш? Щоб я пальчики не порізала. Боже, Боже, Боже. Дівочки. Хто хоче губульки? Добрий день, добрий день. Хто хоче губульки, як у світульки? Ха! Я слухаю вас, дівчатки, ідіть сюди, я йду до вас. Іду. Що кажіть? Що кажеться? Ідіть сюди, я з чим привітати? Ну я йду до вас. Костик, значить так, рибулька 1400 гривень за кілограм. Виключаю, включаємо нову камеру. На рулетику, а я його якраз ріжу. Я його зараз ріжу, завакуумірую і дам. Так, ідіть. Секунда, одна секунда, ідіть до мене. Ну, головне, що я про товар вам розказала. Підіть, моя богиня, що ми робимо? Права ножка вперед. Все буде добре. Боже, все, диви, все буде добре. По-другому ніяк. Добре. Мої ви красунічки. Дивись, Костик, а? Любі мої. Та я, пригощайся. Ні, я його таку до того поставлю. Отаку, дивись, Костик, сьогодні в нас. І веєр в нас є. І подяки такі в нас є. Дівочки, я вас правда
Ну що ти там стісняєшся? Ну так стала, зігнулась, що таке? Робимо фото? Так. Костик, відходь трошки далі, не виключайся. Люба моя, іди сюди. Так що, мої любі, всі вас получили, рулет ріжемо. От так подивися, всю кибітку прям присіла, пальчик поклала і говориш, все буде добре, по-другому я, правильно? Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. А молодці, а так ми дорожники, сьогодні в нас п'ятниця, ви знаєте, зараз постіг поїде в храм, 325 гривень, повезе головочки, повезе брюшки. Ви знаєте, що ми все возимо, Олексіївський храм, для кожної. А я забула вже, нормально, я вам... 325-300 гривень, де кожуть 150 голодних людей. Да. Так що, любі мої друзі, є бажання, ви теж можете привезти. У вас є віщі, щоб у вас не було, ви туди можете привезти. Кажете, ми відео? Ну, а ми, да, ми все, ми знаєте, як ми відео і торгуємо. І у нас Армагеддон такий, он, отримали отакий сібас. Дочка, так. Любочка моя, ну, конечно. Да? Так що, дівчатки, отримали такий сьогодні копчений сібас. Дуже вкусна рибулечка. У світулечки, хто хоче такі губки, як вона, треба їсти. Їсти, ви знаєте, да, вже? Утром, чуєте, утром не тільки губи воблять, очі во, губи во, очі стукнуть, а губи не наші. Вчора, ні, не вчора, я коли їсти. Да. Зробила бровки, очі хорошо мачить. Да. Так що, любі мої, цілую, люблю, обнімаю. І ми їдемо сьогодні у храм. Добрий день. Добрий день. Я так наблюдаю за тою богинею. Ну, красоточка, люба моя. Ну, іди, заходь до мене сюди, іди до мене. Іди, моя красунка. У нас, звісно, такий Армагеддон, що я вам навіть не можу передати. Я вам зараз, якщо покажу, що в мене робиться в холодильнику, ви не повірите своїм очам. Оце такий дурдом. Ну, нічого, це временне. Красуня моя, іди сюди. Іди, моя ріднесенька, боже мій. Лялечка, привіт. Як тебе звати? Віронічечка. Боже, я тобі дякую за цвіточки. Ти гарнюнічка. Я бачу, ти стоїш і ти стіснявся підійти. Ти що? Любочка, ти на морі була? Так. Да. Моя ти богиня. Ну, а я тобі дам печеньку. Так, любиш печеньку? Так. Да. На, моя гарнюня. Да. Це мені, так? Так. Да. Давай тебе, я тебе зараз камеру вже виключу. Обніму сильно. Хочу тобі дуже велике дякую. Чула? Чула, моя рідненька. Давай, тємчик. Покрики мені. Моя красотулечка. Все, ти вже не стісняєшся? Ні. Не будеш більше стіснятися? Ні. Красуня ти моя, дякую тобі. Дуже велике дякую. Ладно. Ладно. Мої хорошенькі, про сібас я вам розказувала, да, і половина в мене дивіться. Вже пір'яшечка немає. Дивіться, що сібаса. Ціна його 800 гривень за кілограм, міріде копченого. Так уже все, холодного копчика. Так, мої рідні, дивіться, у нас появився бичочок. 900 гривень за кілограм. Бичок обалденно вкусний. Він просто тає, тає, тає під пивком. Прямо на березі і морічка. Не тільки на березі моря, а вдома на скам'єйки. Взяли всі тільки бичок, нога на ногу, бокал пива і все. Можна і просто його їсти. Хто любить такі бичочки, приходить сюди. Значить, дивіться, бичок стоїть 900 гривень за кілограм. Сібас стоїть 800 гривень за кілограм. Понімаєте, воно дуже вкусне. Тим більше, зараз літо, сезон, ви шукаєте, думаєте, Боже Світулька, де нам взяти хорошого бичочка? В смислі де? А ось що ви бачите? 900 гривень за кілограм. Я вам зараз скажу, скільки пробують бичок. Де Костик до мене? Дивіться, одна спаєчка, допустимо. Зараз, Боже, тата мама шукає. Стоїть, дивіться, тут у ньому 715 грам на 640 гривень. Так що, мої хорошенькі, бичочок у Світульки є. Ціна його 900 гривень за кілограм. І не забувайте про сібас, вона дуже вкусна. І вона, одна штучка виходить, вона по 800, так, Костик? Да. Одна штучка 268 гривень, 335 грамів. На літунах, чесно. Сьогодні так, знаєте, у нас в контейнері тато шукає маму і не може знайти. Це все на ходу робиться, це все вакуумірується. Так, Костенька, це винімати, да, вже жмакіно, да? Це винімаємо, це ставимо. Я вам сьогодні дякую. Сьогодні ви мої красотулі. Боже, я не знаю, за мій безпорядок ви мене сьогодні простіть. Так, не забувайте, що є бичочки, да, бичочок. Дуже вкусний.
я так швидко хочу сказати, що аж закашлялася. Якщо чесно, я вже й забула. Ні, ножка в мене не стукає, ножка в мене костяка, да? Ножичка моя. Мамочка мені вчора робила компресик, але вона трошки не проходить. Ну, я вам хочу сказати, що, напевно, всі тільки треба трошки похудати, тому що вес теж дає про себе знати, правильно? А так все буде добре. Так що, любимо, я вас дуже люблю, обнімаю. Дякую, що ви в мене є. Ну, в мене є бичочок. Привозимо у храм голови, обрізки для людей. Тут он, храм кормить по 100, по 200 чоловік в день. Оце ми на кухню заносимо.